Скандал у кулуарах. Обматюкав і спитав про сексуальну орієнтацію. Так відреагував депутат Верховної Ради Олег Барна на запитання журналіста про кнопкодавство. Відео діалогу журналіст Ігор Колтунов запостив на своїй сторінці у Фейсбуці. Пане Олеже, вам не соромно за кнопкодав? Я бачив, як ви кнопкодавили. Чому ви до мене, що в щоб його? Чому ви так зневажаєте? Ти що, не традиційної орієнтації, що? Олег Барна про свої слова не шкодує. Вікнам власну поведінку прокоментував неохоче. Певнить, журналіст давно не давав йому спокою. А скажіть, будь ласка, ви чого матюкали журналіста? Якого? Сьогодні журналіста. Та не вже. А чому ви це зробили? Це не журналіст. Знаєте, якщо ви таку категорію відносите людей до себе, які бігають, сідами, тризують, переслідують і так далі, і брешуться, не журналісти. Ігор Колтунов уже робив матеріал про голосування Олега Барни. Каже, коли нардеп перебував у Польщі, його карта жила своїм життям. Проголосувала аж 21 раз. Сьогодні журналіст знову помітив порушення депутатом регламенту. Сьогодні у Верховній Раді я побачив, як людина зображає музиканта і грає на фортепіано, постійно прикриваючись аркушками, постійно, як мені здається, натискає на якісь кнопки. Це відео ви можете самі проаналізувати. Я підійшов до пана Барни і спитав, як сталося, що ви кнопкодавите, і чому ви так зневажаєте регламент Верховної Ради. На що отримав те, що ви далі побачили там в цьому відео? Олег Барна за фахом – педагог. Відомий своєю спробою винести за трибуни тоді ще прем'єра Яценюка. Він – симпатик так званих традиційних цінностей. Навіть написав законопроект, щоб штрафувати, цитую, за публічний прояв сексуальної орієнтації. Пане Барна.